Мої вітання, шановні! Ви на каналі Автозвук.ua, і сьогодні в нас на огляді буде автомобільний пилосос 5-го покоління від компанії Aspiring. Модель називається Dust 5, відповідно до цього були Dust 1, 2, 3, 4 і ось нарешті 5-те покоління. Як ви розумієте, всі попередні пилососи ми також тестували. Кожного з них були якісь там свої недоліки, а ось в цьому варіанті, мені здається, вже всі недоліки прибрали і пилосос мене дійсно зацікавив. Дизайн п'ятої моделі або п'ятого покоління дуже схожий з дизайном попередніх моделей і тому, в принципі, тут ніяких там новинок ми не бачимо. Виготовлений він з більш-менш якісного пластику, я б назвав би цей пластик таким пластиком середньої якості, але зібраний пилосос дуже класно, дуже якісно, нічого не скрипить, не люфтить, в принципі відчувається, що над якістю дуже добре попрацювали. Контейнер для збору сміття від'єднується у нас наступним чином, тут з'ємний фільтр, ну відповідно ось таким чином ми можемо витрусити всі забруднення, які вібрав в себе пилосос. Сам фільтр тут тонкої очистки, це так званий HEPA-фільтр. Він має конічну форму, завдяки чому під час роботи забруднюється поступово від початку до кінця. І таким чином в нас завжди зберігається максимальна потужність всмоктування, незалежно від того, скільки бруду ми вже назбирали в ось цей контейнер. До речі, щодо потужності всмоктування, виробник зазначає тут 16 кілопаскалей. На мій погляд, цей показник значно перебільшений. Зазвичай там автомобільні пилососи мають показник приблизно 4, 5, 6 кілопаскалей. Окрім ось цього фільтра, в комплекті є ще аналогічний паперовий. Тобто це в нас металевий багаторазовий, ну а цей паперовий фільтр, відповідно, вже можемо використовувати менше. Ну і також, я думаю, його не варто використовувати під час вологого прибирання. Адже дана модель підтримує як сухе, так і вологе прибирання. Вологе прибирання в жодному разі не варто плутати з функціями миючого пилососа. Тобто, коли ми говоримо про вологе прибирання, це означає, що пилососом можна зібрати невелику кількість води, якщо ми її розлили десь на підлогу вдома чи в автомобілі. Або, наприклад, ми можемо обробити якимось спеціальним засобом текстильне оздоблення в автомобілі, чи знову ж таки в себе вдома. І ось коли вже в нас засіб там почав працювати, текстиль став вологим, ми можемо таким чином за допомогою пилососа забрати зайву вологу разом з забрудненням. Тобто, в принципі, пилосос не боїться, якщо ми будемо ним пилососити вологі поверхні або збирати там якусь водичку з поверхні. Але, знову ж таки, це не миючий пилосос і він відрізняється від миючого пилососа, ну, досить сильно. Щодо комплектації аксесуарів, тут одразу хотілося б похвалити виробника за ось таку сумочку-чохол для зберігання і транспортування. Це не просто, знаєте, чохол, щоб був там для наявності. Він дійсно зручний, якісний і, в принципі, багато топових виробників грішать тим, що не комплектують свої вироби ось такими сумочками для зберігання. В даному випадку все зручно і в цей футлярчик у нас все влазить. Запасний фільтр, додаткова ось така насадочка, подовжена насадочка, щіточка для прибирання текстильних поверхонь і також щіточка для чистки і обслуговування самого пилососа. Ну, також за допомогою цієї щіточки можна там почистити фільтр. І все це ось таким чином спокійно у нас можна вмістити в сумочку і в такому вигляді зберігати пилосос вдома або в автомобілі. Також комплектацію передбачено шланг-подовжувач для насадок. Його також можна розмістити разом з пилососом і всіма аксесуарами в тій сумочці, але просто на відео це виглядало вже не так гарно, тому показую його окремо. Що стосується самого виробу, то він у нас повністю і абсолютно портативний. Тут вбудований акумулятор ємністю 6000 мАч і там після зарядочки 4-5 годин цього вистачає приблизно на 20 хвилин прибирання, що є абсолютною нормою і стандартом майже для всіх портативних автомобільних пилососів. Але є люди, яким цього часу може бути замало. І тут виробник знову ж таки про нас подумав, подбав. І в комплекті у нас є 5-метровий дріт живлення для під'єднання до автомобільного прикурювача. Тобто, якщо нам не вистачило 20 хвилин, будь ласка, можна під'єднатись до прикурювача і завершити своє прибирання.
І також є ще одна зручна і абсолютно нормальна для мене річ, але, знову ж таки, деякі виробники навіть найдорожчих автомобільних пилососів чомусь не змогли до цього додуматись. Заряджається пилосос від роз'єму Type-C, в комплекті в нас є відповідний дріт, немає тільки блочка живлення. Ну, але такі блочки USB-шні є в кожного вдома. В принципі, таким же блочком ми заряджаємо там мобільний телефон або планшет. Відповідно, в автомобілі, вдома, де завгодно, від Type-C-шного дроту можна спокійно заряджати пилосос, ну і також можна просто його під'єднати до бортової мережі. Тобто і так, абсолютно портативна і універсальна річ. Далі настає час нашого постійного тесту, який дуже простий, і ви можете провести цей тест вдома самостійно, порівнявши характеристики там, і можливості товару з огляду з своїм домашнім або там автомобільним пилососом. Отже, в мене є 40 листочків формату А4, вони відокремлені один від одного, не склеєні. Вага цієї стопочки складає приблизно 200 грамів, досить такий серйозний показник. І зараз за допомогою ось цього пилососа, або там сили всмоктування цього пилососа, я спробую утримувати ці листочки. До речі, пилосос у нас двохрежимний, є режим меншої і більшої потужності. Спочатку, коли ми натискаємо і утримуємо кнопочку, у нас вмикається слабкий режим, і потім ще раз натискаємо кнопочку, вмикається потужний режим. І поряд є ще світлодіодна індикація, яка нам показує рівень заряду вбудованого акумулятора. Отже, вмикаємо і натискаємо ще раз. Тобто, будь ласка, вагу 200 грамів даний пилосос може спокійно утримувати за рахунок сили всмоктування. І для автомобільного портативного пилососа потужністю всього-навсього 100 Вт – це дуже хороший показник. Відповідно, якщо ми можемо утримувати вагу 200 грамів, то прибрати з автомобіля там якесь сухе листя, пісок, крихти залишені після дітей – це все без проблем можна зробити. Ну що ж, як на мене, п'яте покоління даної моделі вийшло надзвичайно вдалим і, власне кажучи, якихось зауважень в мене до нього немає. Він мені абсолютно повністю подобається за конструкцією, своїми можливостями, комплектацією, ну і також за потужністю. На сьогоднішній день з цим пилососом за потужністю всмоктування може позмагатись лише одна модель. Це пилосос Körcher CVH2 Premium, який ми нещодавно тестували. І якщо ви шукаєте собі класний, потужний, який автомобільний пилосос, я радив би порівнювати між собою якраз ось ці дві моделі. На цьому у мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!